Пане Романе, чи дійсно у нас немає підстав для хвилювання, чи дійсно це просто демонстрація сили, те, що відбувається зараз на кордоні, ну, бо це шокуючі там фотографії, там відео, яке ми зараз бачимо про стягування і мобілізацію військ? Ну, підстави для хвилювання завжди є, коли біля наших кордонів, до наших кордонів стягують війська. І те, що казали про 28 батальйонних тактичних груп, і це вже трохи застаріла інформація, я скажу так, що у нас тільки 35 батальйонних тактичних груп стоять на постійній основі вздовж кордонів нашої країни. Це 20-та армія загальновійськова, це 8-ма армія і це 22-й армійський корпус, який знаходиться на півдні і в Криму, окупованої Російською Федерацією. Тому ми повинні на це зважати завжди. З другої точки зору, що ми хочемо від країни, ну, в якої в стратегії національної безпеки написано про те, що вони однією цілею, вони повинні розширяти свою ключову роль на світовому в світі і для цього використовувати свої збройні сили і військову силу. Тому вони для цього це роблять. Це перше. Друге, для чого вони... Вони показують всьому світу, в тому числі і Європі, тим, що вони в будь-який момент можуть напасти на Україну, зробити вторгнення, тим, що Україна не є нормальним таким партнером для навіть економічної співпраці. Тому що коли ми маємо таку загрозу, хто з нами буде співпрацювати? Тому саме це, що вони роблять, це є для нас загрозою. Якщо вже дивитися на момент... Що ми можемо зробити? Як ми можемо врегулювати цю ситуацію? Як ми можемо зупинити це? Дивіться, ну, тут питання можна пояснити, наприклад, які цілі переслідує в даний момент Російська Федерація, їх декілька. І тут потрібно зразу ж казати, що ми можемо зробити. Російська Федерація в першу чергу робить перевірку своїх військ, як вони можуть логістично. І ми бачимо, що не все у них добре, вони знімають найкращу в день, найкращу техніку, яка йде до наших кордонів. І я скажу по всім... законом військової логіки в день це не робиться. Але вони так інформаційно показуються, да, намагаючись грати м'язами. Інше, вони зразу ж запускають так гібридно інформаційну війну в себе на території. Ну, якщо завершуючи, наступний крок – це зчитування політичної, військово-політичної поведінки нашого керівництва, спецслужб і поведінки наших західних партнерів. Про це можна говорити детально, але загалом це виглядає так. Абсолютно зрозуміла позиція.